Жаркие споры и даже судебные иски спровоцировал проект нового лыжного курорта «Свидовец» в Закарпатье. Его строительство одобрили местные райадминистрации, а вот жители прилегающих поселков восприняли неоднозначно. Почему они не рады новым возможностям, выясняли мои коллеги. Вот здесь, на Свидовецком хребте, планируют строить лыжные трассы, рестораны и отели, показывает француз Орест Дель Соль. Он приехал в Закарпатье 20 лет назад и решил остаться. Говорит, украинские Карпаты уникальны. Нигде в Европе уже не осталось такой нетронутой природы. Какая краса! Кто-то имеет это право приватизировать? Чего? Тут имеются делить разные заборы, электропередачи. Это кому треба? Люди тут ходят, мают тоже работу с грибами, ягоды, рыбы. Пасут тут вивчари, роблят сыр. Жители одного из ближайших сел Лопухов боятся, что строительство горнолыжного комплекса спровоцирует паводки и оползни. Пропадет вода в колодцах. Экологи их опасения разделяют. Усі водоносні артерії порозрізаються, бо фактично тут збирається вода, яка потім спускається у низинні райони, села і так далі. А з водою вже у нас проблеми навіть в горах. Літом вода почти висихає. Полонини, а також ті гірські водноболотні огіддя, високогірні, вони виконують стримуючу роль такої губки, накопичуючі. Там стримуються всі ці опади. Так само цю ж роль відіграють ліси. Почнеться будівництво. Будівництво завжди – це ерозії. Три депутата Лопуховского сельсовета уже оспаривают в суде решение Тячевской и Раховской райадминистрации, которые одобрили строительство горнолыжного комплекса. Его детальный план на стене кабинета поселкового головы Ясеня. Масштабы поражают. 230 километров лыжных трасс, 60 отелей, 120 ресторанов и даже аэродром. Одновременно здесь смогут отдыхать почти 30 тысяч туристов. Люди за тому, чтобы туристы проживали в Ясенях, і каталися на лежах, аби село було приєднано до загального комплексу. Люди не є самі проти себе. Туриста стає якомога більше. Жителі Ясеня і Чорної Тіси говорять, якщо комплекс построять, будуть робочі місця. Зараз майже половина жителів уїжджають на заробітки за границю. А ще, наконец-то, появляться дороги, каналізація і водоснабження. То для села буде добре. Для молодежі буде робота. У нас люди підтримали нормально. У нас було зараз сказати 200 чоловік у клубі. То два чоловіка були проти. Зразу всі прекратить вирубка лісу. Вони візьмуть, наприклад, свої, де там їм треба, наприклад, на то ті підйомники. І остальне все вони будуть прихороняти. В обладміністрації утверждають, кількість туристів, які хочуть віддохнути в Карпатах, з кожним годом росте. Приймати їх негде. Впала гривня, і за 100 доларів там можна яєчницю поснідати, а тут можна неділю віддохнути з вином, з паленкою. Людям десь потрібно відпочивати, значить, не на якихось там їхати, що сам пан склепав, як кажуть, у Польщі, а потрібні сучасні курорти, сучасні готелі. Бытли горнолыжному курорту на Свидовецком хребте. Последнее слово за Кабмином. Только в правительстве могут принять окончательное решение о выделении земли под строительство курорта. Марина Коваль, Жанна Дучак, Юрий Ковалев, Зиновий Автонас. Подробности телеканал Интер.